Шановні українці, з Днем сну вас і радимо святом не нехтувати. Адже людина у вісні проводить третину життя, а 2/3 залежать від того, чи виспалися ми як слід. Статистика невтішна. Кожен другий мешканець планети спить погано. За кордоном цю проблему кинулися вирішувати вже давно. У Німеччині діє 800 лабораторій сну, в Сполучених Штатах 1200. В Україні ж така тільки одна, у селі Глеваха. Як позбутися проблем зі сном, далі у сюжеті. Виспана нація може відтворювати великі діла. Навіть космонавти сьогодні щоденно зранку дають звіт на землю, як вони спали. Головний лікар лабораторії сну Юрій Погорецький про важливість тихої години знає добре. Каже, кожна людина має спати у середньому по 8 годин. Але це практично неможливо, і проблеми зі сном має кожен другий. Найчастіше від безсоння страждають люди з нервовими професіями – пожежники, міліціонери, лікарі, посадовці, журналісти. Через неправильний спосіб життя, постійні стреси і алкоголь. Наслідки сумні. За статистикою, кожна 4-та аварія на дорозі, бо водій заснув за кермом. За рулем було в мене 4-5 случаїв, що я виїжджав на встречну полосу. Лікарі кажуть, буває, люди засинають просто на ходу. Сидів за столом над тарілкою і, схаменулися раптово, коли він почав падати. А жінка, яка стояла біля нього, сказала, що це постійно відбувається. Від недосипання, як по ланцюжку, ожиріння, інфаркти, імпотенція, старечий маразм, а практично у кожного хропуна – синдром апноe. Апноe – зупинка дихання під час сну, стається через гальмування дихального центру у довгастому мозку, викликає нестачу кисню у крові, а почасти і смерть. Людина із синдромом апноe може не дихати 4-5 годин із 8 відведених на сон. Це лабораторія сну. Тут якраз хропунів і лікують. Курс терапії від 9 місяців, залежно від тяжкості синдрому апноe. Спершу пацієнтів діагностують, чіпляють на них датчики і відправляють спати. Усе записують на відео, а потім показують пацієнтам. Є можливість 100% вирішувати питання хропіння і зупинок дихання у вісні за допомогою приладів, які ви зараз можете побачити, маски, сіпапи, без операцій. Оперативне втручання з цього року, з 1 січня 2011 року, заборонено оперувати проблеми хропіння і апноe у вісні. Ось він, прилад СІПАП. Ним від хропіння лікують в усьому світі. Коли людина спить, ця маска під тиском подає повітря до горла і розширює його, аби людина могла дихати. Для українців таке лікування дуже актуальне, адже кожен 5-й, кому за 30, хропе у вісні. Начал храпеть, сильно храпеть. Значит, пришлось уединяться в отдельную спальню, для того, чтобы не мешать семье. Загалом, для солодкого сну лікарі радять не пити кави та чаю вже за 3 години до того, як лягати спати. Не їсти надвечір жирної їжі, уникати стресів і на ніч вимикати мобільні. Благодійно на сон впливає свіже повітря і банани. Вони сприяють виробленню гормонів сну. Яскравих сновидінь вам бажають Аліна Мордюк, Антон Шатура, Новий канал.